то, що сказав Михайло Якович. Прем'єр-міністр дуже зробив великий фейк. Приїхавши на шахту, обіцяв 200 мільйонів на охорону праці. Це наша вимога. Вона поки не виконана. Ще одна вимога, яка не виконана, це виділення коштів на модернізацію. В тому стані, які знаходяться наші шахти, я це і на колегії підіймав міністру, що якщо в ближайший час ми не зможемо добитися того, що не будуть виділені кошти, і ми запропонували внести на розгляд держбюджет 2 мільярди гривень. Чому? Розумієте, всі шахти, які є в нас, працюють на старому обладнанні. Одна з причин тої аварії, яка сталася на шахті Степові, можливо, це, будемо говорити, сталося обладнання. Обладнання, яке не виділялося. Ну, я розказував вам, що послідній комплекс, який прийшов на шахту Степову, це 10 років тому. Кабельна продукція теж не відновлювалась, і ми отримали результат, що стрільнув кабель і стався випадок. Такого випадка в нас давно вже не було, і тому охорона праці в нас зараз, перш за все, на першому рівні. Що далі буде?